Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні з вами поговоримо про таке актуальне з настанням осені питання, як внески батьків до навчальних закладів. Перше, що варто зазначити, закон України про освіту визначає, що джерелами фінансування навчальних закладів можуть бути кошти державного, місцевого бюджетів, кошти за оплату навчання відповідно до договорів, а також благодійні внески і інші незаборонені законодавством джерела. Закон України про благодійну діяльність та благодійні організації, в свою чергу, визначає те, що благодійна діяльність – це особиста або майнова допомога, яка передається благодійником без можливості отримання ним компенсації будь-якої іншої винагороди або прибутку тій особі, яка таку допомогу отримує. Якщо говорити про одержання матеріальних будь-яких коштів навчальними закладами, ми маємо вести мову про те, що, по-перше, запам'ятайте це, будь-яких фіксованих сум, розмірів їх бути не може. Це допомога добровільна і вона не може бути примусовою. Порядок надання такої допомоги визначається постановою Кабінету міністрів України від 4 серпня 2000 року з певними змінами, які вносились з того часу, де чітко визначено, яким чином такі кошти перераховуються і яким чином здійснюється облік за такими коштами. Якщо говорити про саме передання таких коштів, перша порада – все-таки передавати їх на конкретний рахунок. Не готівкою, а саме на рахунок, для того, щоб ви, як батько дитини, мали можливість відслідковувати рух цих коштів і безпосередньо контролювати його. При передачі будь-яких матеріальних цінностей або грошових коштів, звичайно, пріоритетніше визначати ціль, саме спрямовувати, куди ви саме хочете ці кошти спрямувати. Наприклад, певна матеріальна допомога на ремонт підлоги школи номер такої-то. Якщо ви цього не зробите, це питання буде вирішувати керівник навчального закладу, який в першу чергу має враховувати пріоритетні потреби навчального закладу і виключно саме основні потреби, які чітко визначені законодавством. Також ви, як батько дитини, маєте право здійснювати громадський контроль за витрачанням цих коштів, і саме рух цих коштів відслідковувати і безпосередньо цільове призначення цих коштів. Важливо вказати те, що ви маєте право створювати батьківські комітети, будь-які інші об'єднання, які будуть слідкувати за інформацією, яку зобов'язаний вам надавати навчальний заклад. Крім того, він має її публікувати на своєму офіційному веб-сайті. Звертаємо увагу, що і керівництво органу освіти, і конкретного навчального закладу відповідає перед законом за цільове використання цих коштів. В першу чергу мова йде як про кримінальну відповідальність, так і в свою чергу у випадку певних різниці сум про адміністративну відповідальність. Якщо у вас виникають інші додаткові питання, будь ласка, звертайтеся за телефоном єдиного контакт-центру системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. Знайте і захищайте свої права.